Сполучені Штати Америки, Франція та Велика Британія разом завдали військових ударів у Сирії у відповідь на застосування президентом Башаром Асадом хімічної зброї проти цивільних осіб. Командування обрало 3 об'єкти для атаки: науково-дослідний комплекс в Дамаску, який пов'язують із виробництвом хімічної та біологічної зброї, склад для її зберігання та важливий командний пункт поблизу Хомса. Про таке рішення Дональд Трамп заявив у зверненні до громадян. Американський лідер також звинуватив Росію у потуранні злочинному режиму Башара Асада. Я питаю Іран та Росію, яка нація хоче бути пов'язаною з масовим вбивцею невинних чоловіків, жінок та дітей? Народи світу засудять такі дії, навіть перебуваючи у дружніх відносинах з цими державами. У довгостроковій перспективі жодна країна не зможе досягти успіху, підтримуючи держави-злочинці, жорстоких тиранів та диктаторів-убивць. Міністр оборони Сполучених Штатів Джеймс Меттіс заявив, що атака була разовою. Проте, якщо Асад знову використає хімічну зброю проти мирного населення, об'єднані сили Британії, Франції та США готові здійснити повторну операцію. Генсек НАТО Єнс Столтенберг оприлюднив позицію Альянсу. У заяві йшлося про підтримку рішення трьох країн знищити виробництво забороненої хімічної зброї. Нічні атаки підтримав і Дональд Туск, президент Європейської ради. За його словами, злочинні дії Асада та їх підтримка з боку Росії і Ірану не залишаться без відповіді. Тереза Мей вважає, що Москва не залишила жодних інших дипломатичних варіантів вирішення конфлікту, окрім збройного. Попри заяви, Росія не збила жодної запущеної ракети та не знищила їх носіїв, як обіцяв представник Російської Федерації у Лівані Олександр Засипкін. У Міноборони Російської Федерації пояснили це тим, що цілі, які атакували об'єднані сили, були поза зоною відповідальності російських сил у Сирії. Минулого тижня військові сили Асада вкотре застосували хімічну зброю проти мирного населення. Загинули 75 людей, включно з дітьми. На екстреному засіданні Радбезу ООН Росія блокувала будь-які резолюції щодо розслідування інциденту.